ще нове. Сосечка під нею лежить. Говоря, реборнінг – це робота двох майстрів. Один майстер, який виливає, а інший майстер, який розписує цю роботу. І збирає вже безпосередньо саму ляльку, формує. Більшості навіть не образи. Беруться, де видивляєшся, те почервоніння там на щічки, там колір там шкіри, там де синіше, де красніше, де жовтіше. І це переносиш усе на ляльку. Самі людей взагалі діляться ці враження по реборнам. Одні відносяться до цього нормально. Інші трошки дивляться, да, страшновато, жутковато, і відношення різне, двояке. Вони такі милі, їх лічик такий. Малі купляють і дорослі для себе, і на подарок для внуків, для дітей, на день народження. Намагаються замовити по фотографії, схожу на дитину. Ну, можна підібрати колір волосся і колір очей. Зробив я ляльку, відправив їм, присилають фотографію, там стоїть дівчинка і точно така лялька, як з дитиною. Навіть прически однакові були. Це просто клас. Я прямо аж хочу, так знаєте, акуратно. Дело в том, что создание куклы Реборн – это даже не само создание, это роды. Куклы Реборн, они рождаются. А роды бывают разные. Бывают стремительные, бывают затяжные. То есть сказать точно, вот кукла делается столько-то, столько надо времени, нельзя. Бывает неделя, две, три, бывает полгода. Никогда не угадаешь, сколько будет рождаться Реборн. Даже не одна, первая. И постоянно случались какие-то нюансы. Она упала, сломала ручку, хотя этот пластик достаточно крепкий. Потом сломала ножку. Потом пошли трещины, я начала ей цветочками тут зарисовывать. Потом ушко у нас отбилось. И я ей говорю, что ты еще себе сломаешь, чтобы остаться дома. То есть она переломала все свои конечности. В итоге, естественно, осталась дома. Она со мной по выставке постоянно. Она и в Германии, и в Чехии была, везде со мной. Ножки трут, уже видите, как затерли, все желания загадывают. Взрослые, детки, сказочные куколки. Наверное, в детстве не доигралась, и все мы верим в сказку и в чудеса. У меня очень много историй, когда мои лялечки помогали осуществлять, пусть масенькую, но мечту. Нет, у меня ни форм, ничего. Это обычный кусок пластика, глазки, роспись. И я не могу делать зарисовки, я их не делаю. Они рождаются сами, я не могу предсказать. Я могу начать делать, хочу сделать гномика мальчика, в итоге родиться девочкой, причем даже симпатичной. Мне нравится вот этот медведь. Знаєте, коли це лісовички, тобто вони казкові ляльки. У них їх тут і грибочки, і ягідки, і є корзинки, у них все є. От вони вийшли побавитися до лісу. От, і тому я дала їм такі українські казкові назви – шкарпетка, парасолька, калинка, кульбабка. Ці ляльки цікаві тим, що вони трансформери, її можна міняти, взагалі міняти колір очей, тобто очі міняються. Зроблений з 20 різних деталей, які зібралися докупи. Її можна роздягати, одягати, міняти різні образи. Тому мені так подобаються лялечки БЖД. Це взагалі ляльки, які рухаються, повертаються і можна їх переодягати. Реалістична техніка, коли є і вінки, і сосудики. Це маленький ельф. Бачите, які вушка в цієї дівчинки? Це така от лялечка